мужні воїни, герої, яких ми вже ніколи не забудемо. На Буковині знову попрощалися з найкращими синами, які померли у бою за незалежність нашої держави. Старшого солдата Максима Федорюка в останній шлях провели у Чернівцях. Із солдатом Андрієм Боднарюком прощалися в селі Ломачинці. Старшого сержанта Олега Холявчука поховали у селі Іванівці. Головного сержанта Юрія Нестерюка в останню дорогу провели в селі Багна. А з солдатом Петром Шкутою прощалися в селі Василівка. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.